Від козацької доби до сучасності. Із минулим міста Дніпро школярів знайомить Інститут історії Дніпра. Представники інституту прагнуть зацікавити молодь, досліджувати своє місто і проводять різні заходи, у тому числі екскурсії. Так учні середньої школи номер 87 дізналися про катеринославського губернатора Андрія Фабра. Він, зокрема, створив у Дніпрі перший громадський музеум, що в ньому зберігалася справжня мумія. А перший стаціонарний міст, що нині має назву Амурський, з'явився у місті завдяки Олександру Полю. Проте найбільш цікавий факт – це реальна дата заснування Дніпра. Історики зазначають, що це відбулося не у 1776 році, а набагато раніше – у 1524, оскільки тоді вже було безліч козацьких поселень, назви яких збереглися і досі. На той час, коли тут розбудовувався Катеринослав, то в поселенні Новий Кодак вже населення складало 5 тисяч, а тут на противагу було всього 2 тисячі. Ці міфи, які створені в Радянському Союзі, дуже якби легко руйнуються і дуже приємно, що молодь на них реагує і, власне, сприймає. Тобто їй цікаво, як було в дійсності, як було насправді, і, власне, для цього ми і проводимо подібні екскурсії. Дізналися про те, що наше місто називалося Січеславом на честь січових стрільців. Дуже сподобалось, і всім теж сподобалось. Сказали, що дуже круто, дуже класно.